Добрый день, уважаемые судны. Я представляю наш проект Epic Battle. Наши участники проекта. Я Продаевич Сергей, капитан команды. Я Серафим Кравченко, менеджер команды. Я Кравчук Никита, я программист сайта команды. Я Мардия Гордон, и я менеджер команды. Суть проекту – накачування аккаунтів гравців, які вони створюють під своїм нікнеймом, досягаючи певного рівня в ігрі і повертають аккаунт гравцеві. Цільова аудиторія – діти від 8 років. Мета проєкту – полегшення віртуального життя для геймерів. Проблема, над якою працює проєкт – відсутність часу або зусиль гравців. Плануємо дохід. Ми плануємо продати 7 аккаунтів. Вартість одного аккаунту від 9 євро до 20. Середня ціна аккаунта – 15 євро. Плануємо дохід – 105 євро. Плануємо розхід. 10 тисяч робоксів дорівнює 60 євро. Нас 3 ігрока, яким потрібно по 10 тисяч робоксів. Розхід – 180 євро. Наші соцсети – інстаграм-канал Epic Battle UA та сайт Epic Battle UA. Дякуємо за увагу. Будемо готові до будь-яких питань. Просимо грант в сумі 180 євро.